Вітання в ефірі Лтави, час кременчуцьких новин. У Кременчуці на День міста планують влаштувати грандіозний військовий парад. Лікарі радять кременчужанам, як вберегти здоров'я у спеку, а надзвичайники перевіряють безпеку перебування дітей у заміських таборах. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Військовий парад на честь 70-ї річниці визволення Кременчука від фашистських загарбників відбудеться у місті 29 вересня. Сьогодні у виконкомі узгоджували схему проведення цього масштабного дійства. Захід такого рівня відбуватиметься у нашому місті вперше. Його організація знаходиться на контролі у міського голови Олега Бабаєва. На кременчужан та гостей міста чекає яскраве патріотичне свято. Усіх секретів розкривати не будемо, але завісу таємниці дещо відкриємо. В параді візьмуть участь як кременчуцькі силовики, так і елітні столичні військові частини. Відбудеться захід на головній площі міста. Військовослужбовці пройдуть урочистим маршем. Планується і парад військової техніки. Вулицями Кременчука проїдуть справжні БТРи. Почесні місця в глядацькій ложі посядуть ветерани-визволителі нашого міста. Очікується шоу карабінерів і реконструкція подій Великої Вітчизняної. Організатори запевняють, кременчуцький парад буде проведено в кращих патріотичних традиціях великих столиць перемоги – Києва і Москви. Сьогодні міський голова Кременчука Олег Бабаєв зустрівся з представниками місцевих ЗМІ. Прес-конференція керівника міста була покликана розвіяти чутки навколо судового позову до власників приватної телекомпанії «Візит». На початку прес-конференції Олег Бабаєв зазначив, цитую, «Ані міський голова, ані кременчуцький виконком війни телекомпанії «Візит» не оголошували. Так само не йдеться і про рейдерський захват підприємства. Наразі існує єдина проблема і стосується вона незаконного привласнення родиною мельників телекомпанії, що від початку її створення належала територіальній громаді Кременчука. Кінець цитати. Офіційно заявляю, що у мене, як у мера міста, немає жодних претензій до працівників телеканалу. Але проблема є. І стосується вона незаконного привласнення родиною мельників телекомпанії, що від початку її створення належала територіальній громаді Кременчука. Своїм моральним обов'язком я вважаю за необхідне повернути громадськості її власність, якою є телекомпанія «Візит». Так розпочав прес-конференцію міський голова Олег Бабаєв. Сьогодні ми діємо строго в рамках правового поля. І якщо сьогодні на телеканалі «Візит» хтось намагається сказати про те, що йде якийсь рейдерський захват, то це не відображає дійсності на самом деле. І нет сьогодні ніякого противопоставлення міського совету, исполкома, мера міста журналістам телеканалу «Візит». Я уважаю кожного із вас, ваше мнение, вашу позицію. І повірте, що сьогодні це, ще раз, хтось намагається представити війну мера з «Візитом», це повна глупості. Сьогодні йде законне повернення в міську власність, те, що було украдено, я вважаю, украдено у міста сім'єю Мельник. Позицію міського голови підтримав і колишній керівник Асоціації директорів промислових підприємств Кременчука Юрій Коваленко. Те, що телекомпанія у той час організовувалася як громадське телебачення, не викликає сумнівів. Адже гроші, які використовували на її заснування, були грошима трудових колективів кременчуцьких підприємств. Не директора заводів вложили свої гроші в нашу долю. І не вони були директора заводів учредителями, а були колективи. Іменно колективи. Гроші ми брали із прибилі. В то время еще заводы были на полном ходу, и мы из прибыли отрывали от своих коллективов деньги и отдавали для города. Міський голова пообіцяв, що у випадку, якщо суд поверне приватну телекомпанію «Візит» у власність міста, статутні документи будуть прописані таким чином, щоб унеможливити в майбутньому перехід телекомпанії у приватну власність. Гроші ж, які зароблятиме підприємство, підуть винятково на розвиток телебачення в Кременчуці та, цілком ймовірно, допоможуть зменшити тарифи за користування кабельною мережею для мешканців міста. Наприкінці розмови з журналістами Олег Бабаєв закликав представників ЗМІ бути максимально об'єктивними та чесними при підготовці матеріалів. Я ще раз вас всіх призиваю к об'єктивності, к справедливості. Ну і надіюсь, що ми з вами сьогодні, говоря на цю таку животрепещущую тему, будемо чесно смотреть друг другу в глаза. Аварійність на кременчуцьких дорогах значна, констатують обласні посадовці. Чи можна виправити ситуацію? Зокрема, про це йшлося на нараді з питань організації безпеки дорожнього руху у нашому місті та районі, яка відбулася під головуванням заступника голови Полтавської облдержадміністрації Віктора Шачнєва.
Головне питання наради – дотримання правил дорожнього руху водіями автотранспортних підприємств, які забезпечують пасажирські перевезення на міських, приміських та міжміських маршрутах. Ситуація з аварійністю у Кременчуці, на думку керівника управління Укртрансінспекції в Полтавській області Володимира Кожеля, просто загрозлива. Якщо згадати рік 2012, то, за його словами, у минулому році саме кременчуцькі автоперевізники дали великий відсоток потерпілих в ДТП на теренах нашої держави. Зокрема, мова йде про дві великі аварії – одна в Криму під Сімферополем, друга під Дніпродзержинськом. В обох випадках 29 травмованих і двоє загиблих. Цей рік теж не приніс приємних сюрпризів. Второй період розглядаємо Кременчуг, де у нас прославився, це цей рік. Так от, із 28 чоловік, травмованих ліцензованим транспортом області, 20 чоловік по вині кременчуцьких перевозчиків, які зареєстровані в місті Кременчугі. Заступник міського голови Валерій Медведовський наголосив, у Кременчуці проводиться значна робота щодо зменшення аварійності. Так, за його словами, є проблеми з міськими дорогами. У цьому напрямку була проведена значна робота. На Крюківському мосту – з ремонту асфальтопокриття. Так само було відремонтовано і Пивзаводівський міст. Замість великих маршруток у Кременчуці на дороги міста знову почали повертатися великі автобуси. Було придбано і 13 новеньких тролейбусів. Действительно, Кременчуг на глазах расцветает, просто приятно ехать. У нас в Полтаве такого нет, у нас разбитые дороги, и одни обещания, что когда-то что-то будем делать, и мы, к сожалению, как облдержадминистрация, не можем повлиять на них, потому что это собственность городской громады. Поэтому давайте так, что Кременчуг расцветает, приведем мы, значит, в порядок вот это все движение. І у нас буде повне взаємопонімання. З боку обласного керівництва прозвучала пропозиція керівника кременчуцьких автотранспортних підприємств – посилити роботу з водіями транспортних засобів, слідкувати за їх послужним списком, систематичних порушників вносити в чорний список і не приймати на роботу. Обов'язково звертати увагу на зовнішній вигляд. Шорти, майки на робочому місці недопустимі. Сьогоднішня ніч у Кременчуці виявилася насиченою на надзвичайні події. На Молодіжному горіла квартира, на Кременчуцькому водосховищі затримали двох браконьєрів зі значним уловом риби. Подробиці у викладі Тетяни Андрієвої. Сьогодні вночі на Молодіжному по вулиці Героїв Сталінграду виникла пожежа у квартирі. Як повідомили у службі МНС, наразі власник квартири встановлюється. Внаслідок пожежі знищено диван та домашні речі. Закопчені стіни та стеля на площі 20 квадратних метрів. Причина займання – необережне поводження з вогнем власника квартири. Незважаючи на те, що операція «Нерест» закінчилася на водних об'єктах 10 червня, працівники водної міліції продовжують вести активну боротьбу із браконьєрами. Сьогодні вночі, під час проведення профілактичного рейду на Кременчуцькому водосховищі на території Сулинської затоки, заказника «Сулинський» було затримано двох браконьєрів. Перше затримання відбулось о пів на першу ночі. Через годину затримало і другого горе-рибалку. Вилучено всі знаряддя лову в них, вилучено всі речові докази. Це човен, два човни гумових, два двигуна до них, риболовні сітки і весла. Даний факт зареєстровано зараз в єдиний реєстр досудових розслідувань і відкрите кримінальне провадження. Під час затримання у рибалок вилучили близько 200 кілограмів риби, 22 риболовні сітки довжиною 1,5 кілометри. Загальна сума збитків, завданих браконьєрами водному господарству регіону, становить 11 тисяч гривень. Попередня класифікація злочину – це частина перша статті 249 Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибним, звіриним та іншим водним добувним промислом». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімум грабанян, а також обмеження волі на строк до 3 років і конфіскація всіх знарядь і промислу, і всього добутого. Рибу, вилучену у гори рибалок, передали для реалізації споживачам. Синоптики попереджають українців про липневу 40-градусну спеку. Пекуче сонце та висока вологість повітря наше з вами здоров'я не покращують. Як в таку незвичайну погоду рятуватися людям з хворим серцем та судинами? Що робити, аби не спровокувати серцевий напад? І як поводитися відносно здоровим людям? На всі ці запитання Ірини Скрипачової сьогодні відповідав лікар-кардіолог першої міської поліклініки Анатолій Штирба.
Коли спека, то навіть у найміцніших за станом здоров'я людей може прискорюватися пульс, з'явитися віддишка. Висока температура повітря викликає тахікардію, серце починає працювати в режимі марафону. Прямі сонячні промені – не ваші найкращі друзі, запевняють лікарі. Кардіолог із майже 40-річним стажем роботи Анатолій Штирба говорить, якщо по інфарктах, то літом завжди чомусь затища. Проте який він – опосередкований вплив від спеки? Чоловік починає потіти при зорі. Теряет много жидкости. Вместе с жидкостью уходят минералы, соли и так далее. Особенно потеря калия очень нехорошо отражается на деятельности сердца. Когда жарко, человек что пьет? Холодную воду с холодильника чаще всего. Бывает даже ледяную. И тут уже посредственная реакция происходит, когда человек холодный, снаружи температура высокая, он холодное пьет. Происходит, так сказать, обратная реакция и возникает спазм сосудов именно сердца, потому что пищевод, который, через который эта жидкость холодная проходит, проходит рядом с сердцем, чисто анатомически. Замість кави – пити соки або мінеральну воду, ні в якому разі алкоголь. Коли втрачаємо багато рідини, відбувається загустіння крові, а це – тромбоутворення. Поэтому и мы их советуем, даже люди, которые себя считают здоровыми относительно, и конечно, тем, которые уже есть наметки на то, что есть уже какое-то поражение сосудов, рекомендуем. Вообще, европейцы, американцы, например, пьют эти препараты после 40 лет 100% практически. Это препараты, которые содержат аспирин. Не виходьте на вулицю без головного убору. Захищайте також очі. Одягайте сонцезахисні окуляри. А вдома приймайте прохолодний душ. Тоді теплового удару не станеться, радять лікарі. Як рятуються від спеки кременчужани? Під кондиціонером сиджу. Стараюсь бути в приміщеннях, там, де прохладно, кондиціонери, от, на пляж, відпочити. Холодна мінералка, напитки всі холодні, квас. Так і спасаємося. На пляжі купаємося, воду п'ємо, мінералку п'ємо. Водичку себе виношу. У спеку краще працювати розумом, ніж фізично. В офісі лікарі радять сидіти під кондиціонером, але не можна його вмикати на надто низьку температуру, щоб не застудитися. Оптимальна – плюс 22. Якщо ж людині стало погано на вулиці, і ви цьому свідок, допоможіть перенести в тінь. Побризкайте обличчя водою, під язик покладіть аспірін. І викликайте швидку. Нами уявно змальований сьогодні чорт подобі спеки, насправді страшний та небезпечний. Спека жене кременчужан до води, в тому числі і дітей, які відпочивають у заміських таборах. Члени штабу з організації відпочинку та оздоровлення влітку 2013 року сьогодні перевірили умови дотримання правил безпеки відпочинку на воді. Рейд перевірку табірних пляжів супроводжувала наша знімальна група. Усі 5 закладів оздоровлення та відпочинку, які сьогодні підлягали перевірці, розташовані на березі річки Псел. Тож пляжі наявні в усіх. В зоні особливої уваги перевіряючих – їх санітарно-гігієнічний стан. Як-то чистий пісок, тенти від сонця, сміттєві баки, облаштовані пости, щити з рятувальними кругами і кінцем Олександрова за 3 метри від води. Необхідна наявність хоча б 2 з 4 необхідних рятувальників та медика чи укомплектованої з медичної сумки. До переліку важливих об'єктів входять і належні профілактичні інформаційні матеріали та міліцейська охорона. Що ж то за комісія, яка не виявить недоліків? Проте загальне враження про цьогорічну підготовку цілком позитивне. У всіх дитячих оздоровчих таборах, яка більш-менш в цьому плані все нормально. Деякі зауваження були в ході перевірки, але вони усувались на місці. Будемо говорити, таких от серйозних зауважень не було. І в порівнянні з минулим роком, цьому році набагато все краще. Бальзам на душу перевіряючих – пляжна зона дитячого табору відпочинку «Сонячний». Публічне акціонерне товариство «Укртатнафт» цього літа постаралося. Ми виготовили нову огорожу для купання, придбали спорядження для пляжу, круги, рятівні кінці, жилети, рятувальні, буї. Завезли 80 тонн піску, оновили грибочки, кабінки для перевдягання. Працює у нас фонтанчик з питною водою, де можна попити воду, і зроблено відвід, щоб можна було, діти могли помити ноги. Також ми провели навчання 2 матросів-рятувальників,
пляж у нас паспортизований. Виконуючи рішення вчорашнього засідання Ради з безпеки життєдіяльності населення в Кремінчуці, Валентин Шафурос передав очільникам закладів оздоровлення та відпочинку протокольні доручення стосовно обов'язкової експертної перевірки ліцензованою організацією технічного стану наявних ігрових та спортивних майданчиків. Більшість з об'єктів перевірив особисто. До 27 червня керівники таборів мають про це особисто письмово прозвітувати перед Радою та Держгірпромнаглядом і надати копії актів обстеження. Поле зору перевіряючих, звісно ж, потрапили і інші аспекти життєдіяльності закладів. Належним чином організований режим дня дітей, занять, відпочинку. Педагогічний персонал також працює з дітьми, вони готують різноманітні конкурси, розваги, тобто діти весь час чимось зайняті, вони не залишені на призволяще. І по їх обличчям видно, що вони отримують задоволення від цього процесу, а це є головною метою нашої діяльності, щоб діти оздоровилися, відпочили і з добрим настроєм повернулися додому до своїх батьків. Попереду ще дві таборні зміни літнього оздоровлення та відпочинку. Бажаємо, щоб завершилось вони яскраво, а головне – безпечно для табористів. У Кременчуці у четвер мінливо хмарно, без опадів. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від 13 градусів вночі до 28 вдень. Що цікавого відбуватиметься у Кременчуці у четвер, дізнавайтеся з кременчуцьких новин о 9:30. Побачимося в ефірі. На все добре!